Тебе часто приходилось общаться с родителями людей, которые погибли? В перші 2 роки, ну, мабуть, не 2, півтора, я повідомляла особисто про загибель. Ну, це було багато родин, мабуть, більше 100. Вже так ліку трохи не злічити, але десь понад 100. А потом вот кто-то общается с семьями героев, которые погибли на войне. Как это все? Или у нас нет вообще такой системы? Кто? Ну там же дети, мамы, сестры, жены. Перший час, якщо говорити перші 2 роки, то ми займалися виключно тим, щоб загиблого героя привезти додому, поховати з почестями. І фактично на цьому участь наша закінчувалась, тому що обмежений ресурс, ми займалися тільки фронтом і загиблими. На решту ні часу, ні сил не вистачало. Якщо говорити вже про останні 2-3 роки, то вдається якісь реалізовувати проєкти то по відпочинку, то по якійсь реабілітації, потрошку починаю підтримувати зв'язок з деякими з родин, особливо ті, які ще не мають статусу, тому що зараз потрібна тісна співпраця із Мінветом, і з різними іншими структурами для того, щоб вони все ж цей статус отримали. Але ну, не з всіма далеко родинами підтримує зв'язок, мабуть, з третиною. Какие сейчас, ты глава комиссии по делам ветеранов? Какие сейчас главные, ну там 3-5, сколько захочешь назвать, проблем у людей, которые прошли войну и вернулись? Мабуть, зараз найбільшою проблемою є ж все ж певний реванш проросійських сил. Зараз навіть ветеранів не так турбують якісь соціальні пільги чи якісь внутрішні питання, тяжело, а да? найбільш так, моральний план, що якщо ми воювали, ми зробили свій внесок, хтось поніс якісь втрати як психологічні, так і фізичні, хтось залишився з інвалідністю, то це має бути для чогось, це має бути недаремно. Тому по багатьох вдаряє політика, яка відбувається там протягом останніх року-півтора. І, звісно, мабуть, це проблема номер 1. Якщо говорити про другу проблему, це ж, звісно, пільги, дотримання прав ветеранів. І в тому числі третій пункт – це, мабуть, розвиток і покращення образу ветерана, тому що, на жаль, у нас навіть, якщо говорити по телебаченню, ніхто не говорить про подію в селі, наприклад, якщо відбувся побутовий конфлікт, на жаль, там сталося вбивство або побиття, і ніхто про це особливо по новинах не передає. Але якщо десь в цій події замішаний ветеран, заметил, да. то, звісно ж, буде, що там ветеран там, вбив іншу людину в селі. І це обов'язково. Хоча насправді кількість злочинів, які відбуваються загально в суспільстві і серед ветеранів, в принципі, однакові, тому що це також зріст суспільства. Але на цьому дуже наголошується, і через це відбувається як починає відбуватися негативний Ну, это образ вина ветерана. журналистов, на самом деле, это огромная вина. Это, может, они понимают. Так, так. Ну, я відчуваю в цьому вину все ж журналістів. Я думаю, і загально наші громадяни, не маючи до кінця уявлення стосовно стану людей, які повертаються з війни, дуже декілька років була популярним ідея, що всіх ветеранів треба масово лікувати, що всі вони хворі, що їх взагалі там треба відокремлювати від суспільства. На жаль, це дійсно були такі популярні тези, але наче з часом все ж таки з цим трошки вже краще. Всі розуміють, що ветеранів потрібно навпаки інтегрувати в суспільство, давати роботу, давати можливість бути в громаді, і що це, мабуть, одна із найкращих реабілітацій і можливостей повернення для ветерана.